Спочатку гарантії були, а потім щезли. Це продовження історії з ремонтом дороги Суми-Полтава. Цього року на майже 275 мільйонів гривень. Минулого тижня ми розповідали про те, що по цьому тендеру Служба безпеки відкрила провадження, бо запідозрила у фіктивності фірму, яка мала б виконувати роботи. Сьогодні ми отримали коментар Служби автомобільних доріг у Сумській області. Вона була замовником робіт. Ось що розповів нам перший заступник її начальника. Під час проведення процедури закупівлі тендерним комітетом було достеменно вивчено як саму пропозицію, так і надані цим учасникам документи. Ніяких сумнівів в достовірності документів або їхньому, скажімо так, неналежному оформленні не було виявлено. Після укладання договору на електронну адресу Служби автомобільних доріг надійшов лист про те, що один із учасників консорціуму, а саме ТОВ «Шляхбуд» з міста Вінниці, нібито не давав свою згоду і по підробним документам його було введено до складу консорціуму. Ми звернулися листами як до самого «Шляхбуда», так і до консорціуму «Мікстрансбуд» для того, щоб вони надали пояснення з цього приводу. На цей час пояснень ні від першого, ні від іншого не надійшло. І так само, як і не надійшов оригінал листа від ТОВ «Шляхбуд», в якому вони повідомляли це. Причому у складі тендерної пропозиції ТОВ «Шляхбуд» надавав своїм листом, гарантійним листом, що він буде виконувати зобов'язання по ремонту доріг. Договір на ремонт 18 кілометрів шляху уклали 21 квітня і 80 мільйонів мали перевести на рахунки переможця тендеру авансом. За Державним реєстром юридичних та фізичних осіб товариство «Шляхбуд» увійшло до консорціуму «Мікстрансбуд» 18 листопада минулого року. Вийшло з нього 1 травня цього року, після підписання договору на ремонт дороги. Директор товариства «Шляхбуд» Анатолій Шеремет із нами спілкуватися відмовився. Сказав, що усім зараз займаються його юристи. Керівниця консорціуму «Мікстрансбуд» Альона Філіна, яка у п'ятницю пообіцяла нам коментар, сьогодні не знімає слухавки. Нагадаю, що це був третій тендер, який виграв консорціум у Служби автодоріг області. Два попередні замовник скасував через брак фінансування.